Представники муніципалітету Аугсбурга надали гуманітарну допомогу Україні, яку отримали на Закарпатті. Наразі вона прямує до гарячих точок. Це 6 електрогенераторів, 250 вогнегасників, 90 рацій, а також харчові продукти та засоби гігієни. Вантаж прийняли на гуманітарному хабі. Ми щиро вдячні волонтерам і по той бік кордонів, які допомагають Україні в цій нелегкій боротьбі. Сьогодні на гуманітарному хабі у нас представники з муніципалітету Німеччини і представник благодійної організації «Сила дії», які допомагають в поставці надходжень гуманітарної допомоги та медикаментів для всіх найгарячіших точок України. І щотижнево налагоджуємо співпрацю, щоб ця допомога була щотижневою. Під час візиту до Закарпатського гуманітарного хабу німецькі представники переконалися, уся допомога надходить до тих, хто її потребує. В Німеччині ходять чутки, що допомога, яку надають Україні, не надходить до людей, а зникає. Ми не очікували, що тут все так добре організовано. Допомога, яка надходить, йде чітко до пунктів призначення, де на неї очікують ті, хто перебуває в гарячих точках. Також для нас важливо отримати інформацію про те, що вам потрібно, чим ми можемо допомогти. Сьогодні я переконався, що та допомога, яку ми надаємо, дійсно потрапляє до тих, хто її потребує. Співпрацею з німецькими колегами займається благодійна організація «Сила дії». З першого дня бойових дій їхні представники почали шукати можливості отримання допомоги з Німеччини. Дуже нас підтримує місто Аугсбург, українська спілка міста Аугсбург, поліція міста Аугсбург. На сьогоднішній день вони завезли нам в Україну велику кількість пожежних вогнегасників. Вогнегасників завезли нам також електростанції, рації, продукти харчування. І зараз наразі вони питають, чи можуть далі допомогти. Наші партнери мають бути впевнені в тому, що гуманітарна допомога, яку вони надають, доходить до тих, хто її найбільше потребує, розповідає Роман Молдавчук. Закарпатська ОВА сприяє тому, щоб процес отримання та відправлення вантажів був максимально відкритий. З самого початку цього збройного конфлікту, цієї війни, наша адміністрація військово взяла курс на максимальну відкритість, максимальну прозорість саме в питаннях гуманітарної допомоги, і нашої участі в цьому, нашого розподілення цих грузів, для того, щоб всі, хто нам допомагає, мали змогу бачити, що це відбувається чітко, прозоро, ефективно. За словами Романа Молдавчука, відкритістю та прозорістю вдалося розвіяти міф про те, що допомога не надходить до тих, хто її потребує. З кожним днем надходить все більше гуманітарних вантажів. Цю хвилину до хабу приїхали фармацевти з Австрії, привезли медикаменти. Я фармацевт з Австрії. Ми благодійна організація, яка отримала лист від Міністерства закордонних справ України з переліком медикаментів, які потрібні в першу чергу. Сьогодні ми привезли їх на хаб. Ми сподіваємось, що ми принесли користь та допомогли українцям в нелегкій боротьбі. Ми збираємось продовжити гуманітарні допомоги українцям. За словами австрійського партнера, до збору цієї допомоги долучилося багато австрійських фармацевтів. Вони планують продовжити збирати необхідну допомогу.